Загалом 55 нових зразків авіаційної техніки мають прибути в Україну у рамках виконання міжурядової угоди з Французькою Республікою та реалізації інвестиційного проєкту МВС України щодо створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту. З них 24 нових гелікоптери отримає Держприкордонслужба України. Характеристики гвинтокрила Airbus та додатково встановлене потужне оптико-електронне моніторингове обладнання дозволять посилити можливості охорони північно-східної ділянки українського кордону. Для ефективного використання гелікоптера споруджені ангар та місця злету і посадки, отриманий автомобіль-паливозаправник. Крім того, створені необхідні умови для проживання та виконання обов'язків льотним і технічним персоналом. За матеріалами Сумського прикордонного загону Держприкордонслужби України, Діана Писанка, АТВ.